наш благодійний, кошти з якого спрямовуються на потреби АТО. В даному випадку ця акція, ми вирішили спрямувати кошти на теплу білизну, так як наближається зима. Тут є різні речі. Є речі з групи «Добрі справи», які назбирані були протягом року, ті, які не продались, тому що дуже великий так само був потік продажу. Є речі від спілки афганців, від «Волинь SOS», тобто від різних волонтерських організацій, які їх мали на даний момент і всі сюди принесли. А саме дуже багато людей приносять сьогодні, у нас організований пункт прийому. В більшості одяг, так само приносять книги, випічку, бо ми робили заклик, хто може приносити випічку. Приносять так само ручні вироби, взуття.